Сьогоднішня історія має назву «Марнослів'я». Чи знаєш ти, мій юний друг, хто такий марнослів або пустослів? Це людина, яка базікає безглузді речі. У Біблії говориться, що марнослів'я непристойно. Тому нам потрібно вчитися говорити тільки мудрі слова. А знаєш, цього ми можемо навчитися у птахів, яких називають глухарями. Це дуже незвичайні божі створіння. Влітку вони ночують на гілках дерев, але коли на вулиці випадає багато снігу, глухарі буквально пірнають з гілок в замети і сплять там до ранку. Але найдивніша якість цих птахів в тому, що вони мало спілкуються один з одним і ховаються від сторонніх очей. Виявити їх – непросте завдання. Побачивши небезпеку здалеку, глухарі, причаївшись, сидять мовчки. Коли будеш спілкуватися зі своїми друзями, згадай про небагатослівних глухарів. Бог хоче, щоб ти говорив мудрі слова, не був марнословним. А чи знаєш ти, глухарів маленькі бордові коричневі крила і чорний хвіст? Сьогоднішній вірш записаний в Ефесян 5:4. І марнословство або жарти непристойні вам, але краще дякування.